Хотели обойти систему. Нотариус вместе с сообщником присвоила квартиру одинокого умершего мужчины в Одессе. По предварительным данным, она вступила в сговор со знакомым и переоформила на него имущество. Для получения результата частный нотариус Одесского городского нотариального округа от имени умершего сделала доверенность на жилье на своего товарища. Это позволило ей внести изменения в реестр на недвижимое имущество. Затем они планировали продать квартиру и разделить выручку пополам. Подтверждение махинации преступной группы обнаружили в доме нотариуса. Там нашли все поддельные документы. Зловмисникам оголошені підозри. Чоловіку у шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою в особливо великих розмірах, а жінці її в шахрайстві і в несанкціонованій зміні інформації, яка обробляється в автоматизованих системах. За клопотанням слідчих, Київський районний суд міста Одеси обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Обом правопорушникам загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна.